Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гібрицидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже була.